Його слово пророче та живе й досі, то пекучо правдиво, то революційно гостре і палке. Аби дослідити творчість та віддати шану славетному Кобзарю, в МГУ організували всеукраїнську науково-практичну конференцію під назвою «Тарас Шевченко в історико-літературному дискурсі». Вона об'єднала зусилля молоді, провідних науковців та представників просвіти. Велич Тараса Григоровича Шевченка спонукає науковців по-новому переосмислити і оцінити вклад Тараса Григоровича Шевченка саме в історію української літератури, і сучасної української літературної мови, і української культури. Напевно, лише з плином часу ми можемо зрозуміти, хто був для нас Тарас Шевченко, наскільки актуальними були його слова. Колись Борис Рінченко про нього сказав, що будуть, напевно, поети, і які можуть зрівнятися з Тарасом Шевченком, але не буде пророків, таких, як був Тарас Шевченко. Окрім наукових доповідей, на пленарному засіданні прозвучали вірші Шевченка різними мовами світу. Декламували поезію студенти МГУ. Айджамал Джумаєва, родом із Туркменістану, каже, захоплюється творчістю нашого Кобзаря, тому вивчила навіть вірш «Заповіт» на своїй рідній мові. Өлсем жайнам мехрван Украинаң инде. Калын каврым менің сахрай кең сөлінде. Ташқын дере аунып тепеде ятар яли. Вже 9 березня чиновники та сотні рівнян покладуть квіти до монумента Кобзаря у центрі міста. Як встановлювали пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку у Рівному, пам'ятає член просвіти Євгенія Гладунова. Вона брала участь у численних суперечках щодо місця його розташування. Вболівала, щоб монумент був встановлений у самому серці Рівного. Суперечка про місце пам'ятника була закінчена тоді, коли був знятий ідол з Майдану, і 9 березня за ініціативою голови міського товариства Ярослава Гірника і Михайла Борейка був поставлений камінь. І 9 березня 1993 року ми освятили цей камінь. І там було написано, тут буде споруджений пам'ятник Тарасу Шевченку. Усі важливі доповіді та дослідження цієї науково-практичної конференції будуть викладені у спеціальному збірнику. Проте вважають учасники найголовніше, щоб не дослідження, а живе й невмируще слово українського пророка звучало та єднало українців, надихало на нові звершення та плекало любов до єдиної, неподільної та сильної держави. Ірина Мороз, Юлія Павленко, Віталій Гудилко. Випуск новин.